Привіт, народ! Сьогодні у нас специфічний гість, два гостя. Це Ігор, по-перше. Він у нас раніше виробляв такі речі. Якщо пам'ятаєте, у мене було відео для Калаша «Глушники своєї конструкції». Посилання будуть в куті відео. Але сьогодні ми зібрались по дуже специфічному такому питанню. Тому що люди не зупинились на тому, щоб виробляти глушники своєї конструкції, і почали виробляти чи модернізувати зброю певним чином. Тому я вам представляю от такого от СКС-а. Так, народ, це СКС. Якщо ви могли щось подумати інше, ну просто я в шоці, чесно кажучи, від такої штуки. Ну, зрозуміло, що тут якби він не пролазить ні по яким рамкам, правильно я розумію, дозвільним, але все одно. Тут зроблений регульований газблок, ну, звичайно, вкорочений ствол. Про різьбу ми зараз поговоримо, я буду Ігорю задавати питання, і він розкаже, що ж він тут такого наробив специфічно. І, до речі, зразу, мабуть, приміряємо, я покажу, щоб уже потім не повертатись до цього, що, на жаль, такі фабдефенсовські магазини, як він тут у нас називається, я не пам'ятаю. Блін. А, Алтімаг, о, згадав. Він сюди не стає. Так, це все-таки зроблений СКС під магазини від Калаша. Щоб нічого там, я так розумію, тобі просто не хотілося із цими з СКС-овськими магазинами і всякими тапками і так далі, такими подовженими гратися, тому ти зробив таку очнягу. Правильно я розумію? Ну розкажи, чому ти вирішив взагалі робити таку штуку? І що воно себе представляє, по-перше? Зрозуміло. Якісь специфічні, може, моменти самої конструкції. Ну, бачимо, що в тебе ствольна коробка СКС-овська лишилася, затворна рама і, в принципі, все. Ловер ти сам зробив повністю. ОСМ від АР-15, я так розумію. І кнопка для магазину від Калаша. А так, в принципі, все. Да. По великому рахунку, спілкуючись на виставці з людьми, які не приймають безпосередню участь в бойових діях, вони висказали таку ідею чи побажання, скоріше, хотіли мати в своєму арсеналі певний зразок зброї, який би максимально був короткий і зручний для користування нелінійними військами, скажімо так. Тобто це зброя самозахисту, в першу чергу, типу ПДВ. Концептуально закладалась ідея, щоб це була зброя, яка стоїть по великому рахунку на озброєнні. СКС до сих пір на озброєнні, якщо ще хто не знає. І вона повинна була приймати магазини від Калаша. Чому від Калаша? Тому що Калаш найхороніший. На жаль, до сих пір у нас на озброєнні. На озброєнні, так. Відповідно, боєць, який має в себе цей зразок, магазини повинні бути взаємозамінні з бійцями, які ведуть безпосередні бойові дії. Ну, це зручно. Ну, зрозуміло, що це зброя дуже зручна, саме перше, там, для водіїв якоїсь техніки, для, можливо, там, навіть для медперсоналу якогось і так далі. Тобто для якоїсь охорони, можливо, як відомо, є короткі магазини сюди, щоб такі довгі не чіпляти, то є короткі магазини калашовські, теж можна ставити, ну, правда, Алтімаги на 20 не підходять, але можна і такі магазини вкорочувати, тобто сталеві, там, алюмінієві. Нічого такого страшного немає. Ну, можна і бакелітові теж магазини ставити. З цим треба трошки ще попрацювати. Трошки підзастряє, мабуть. Ну, він бовтається. До речі, ми покажемо потім сюрприз один, який я приготував. Сталевий трошки. А, там під певним кутом. Так, треба адрес просто під нажаття і без питання мається. Зрозуміло. Тобто це питання ще треба допрацювати чуть-чуть зачіпку. Ну, це невелика проблема, скажімо так, це ж тільки на даний момент концепт, але скоро доведемо його до логічного завершення. Значить, є один маленький також, одна маленька приємність, в тому, що кришка ця легко знімається, на її місце ставиться. Ось така от штука. І це вже у нас не пістолет в калібрі Калаша, а вже виходить карабін такий. А ну, потримай. Ну, трошки він довший виходить, звичайно, у нас. Приклад зараз зроблений таким чином, що довжина його була... Це максимально? Ні. А, це, саме, щоб зручно було. Так.
від курка від спускового гачка до тильника прикладу 365 мм наразі. Mm-hmm. Тобто це стандартна довжина практично всіх винтів. Да, весь механізм аровський, ударно-спусковий. Ну, а навіть і так зручно. Коротким зручно досить, так. Да. Не відходь далеко. Ага. А що це за отвір? Це я маю на увазі. Ну, я на початку передбачав, що я сюди приварю таку саму скобу, як на арки, і він буде складатися, ну, шіфтуватися сам ловер до апера, шіфтуватися ага. через штіфт, як в арки. Наразі дещо не так. Ні, так, там треба витяг. А, треба витяг. Да. У мене просто СКС-а не було. Я зрозумів. Не дуже. Так, а далі як він розбирається? Тягнеш назад. Так. Все. Ну, ми зараз не будемо конкретно показувати, можливо, трошки пізніше, коли концепція буде. А сам апер знімається від ловера? Швидко чи? Він відкручується. Насправді, ну, я не побачив сенсу поки що, що він легко розбирався. Тобто тут отвір зроблений, сам ОСМ почистити можна, тобто не. Доступ до нього більш-менш є, але щоб, я так розумію, щоб долізти, я бачу тут край болта, угу. щоб долізти, треба зняти руків'я, не. Пістолетну рукоятку і потім зніметься, ну, відкрутиться тут. Схований, так розумію, головка болта цього. Угу. Ну, в принципі. По великому рахунку можна зробити різні варіації. Да, я просто зробив наразі саме так. Ніяких немає, не, як вони, не сухариків, нічого. Угу. Зразу із магазину. А, де магазин, який нормально підходить, не. До речі? Ну, з набоями. Ну, ладно, затвору немає. Так, дивимося. Так ось це виглядає. Ви нічого не бачили насправді. Добре, збираю. Ну, не будемо довго говорити, народ, це просто поки що така концепція, щоб подивитись. Саме головне, ми хотіли просто постріляти, як воно себе покаже. Ну, зрозуміло, що, а яка довжина ствола, то, здається, сантиметрів 12. Ні, 140 міліметрів. 140. Можна ще різьба зроблена 5 на 2. 5,8 на 24. Ну, тобто, як на 308-му калібрі, тобто, сюди можна ставити глушники від 308-го, в принципі, 7,62, це є 308-й калібр, просто що гільза в нього трошки коротша. Тобто, якщо глушник буде саме для 308-го, тобто, воно буде ще краще, я думаю, глушити, ніж якби на 308-му. Звичайно. Збирати. Давай, я це потримаю. Ну, приємність конструкції, взагалі, в тому, що вона максимально проста. Угу. Тобто, є рама затворна, затвор, пружина. Дубова, як все СССРовське, але... А ти ще змінював затворна рама, затвор? Чи так він СКСовський повністю лишився? В затворі я сфрезерував, тут такі площадки є, щоб давала можливість магазин без проблем вставляти калашовський, тому що в СКС ці площадки, вони заходять в магазин СКСовський, той, що вбудований. Ага. І, відповідно, калашовський магазин не стає, він просто впирається в ці, все, я зрозумів, ці елементи. Ну, тобто єдина зміна, по суті, на затворі. Я розумію. І, мабуть, єдиний мінус в такій конструкції вилазить те, що зникла просто затворна затримка. Да, СКС-овська. Так, да, є така проблема. Зникла. Да, зборка елементарна. Ми, мабуть, попробуємо з прикладом стрільнути, а потім, можливо, без прикладу стрільнемо. Але я боюся вже, я на ніяк дивлюся, це трошки мені оце, коли я дивлюсь на оце, і пам'ятаючи навіть, як 5.45 стріляє АКСУ, то ви самі розумієте, які тут може бути, ну, тобто да. без навушників, ну, просто не варто в нього стріляти. Дуже шкода, що в мене є глушник ваш, на жаль, у нього різьба 14:1-. От, а так би було, мабуть, досить прикольно спробувати. Ну, я думаю, а є взагалі у вас глушник до нього? Ні, ще не зробили. Ну, поки що там. Теж буде свій у вас, так? Да? Так, однозначно, я свій зроблю. Він такий буде, якби там. Він буде товстий. Насправді тут ще приємність цього газблока регульованого в тому, що він є фіксатором глушника. Ага. Тобто це є піптик. Ага. Піптика це є на газблоці. Ага. Він насправді ця штука підпружинена, да?
краще буде видно, коли трошки відсуну. Він пружинить. Сам цей болт, я зрозумів. Він мало те, що є регулятором. Плюс... А як він регулює, можеш ближче показати? Так, можу. Треба чуть-чуть відсунути, тому що доведеться, коли я нажимаю на фіксатор, доведеться і пружину зворотню нажимати. Тобто треба трошки дещо посунути. Так він нажимається, привертається в відповідне положення. Ну, виймається так, да. Ну, зараз штовхач стоїть ескейсовський звичайний, так? Це не штовхач, я зробив. Ну, по поршень штовхач. Справа в тому, ну, хто знає, як працює СКС, це не зовсім така конструкція, як у калаша, тому що у калаша поршень сам зв'язаний з затворною рамою. От, а тут все окремо йде. Тут короткий хоч хід штовхача йде, тобто, як ви бачите, бачили сідло клапана, штовхача такої з довжини, і він просто, наскільки він виходить, коли там... Він виходить на 19 мм. Тобто близько 2 см виходить, задає поштовх затворній рамі, далі вона йде вже за інерцією, потім пружина, звичайно, назад, ну і такий цикл, якби, повторюється для стрільби. От. А регулювання на скільки положень тут виходить? Три положення. Одне взагалі без регулювання, це щоб... Тобто... Ручна перезарядка, це зроблено спеціально для стрільби з глушником, щоб автоматика не клацала. Ну, тобто можна поставити здоровий глушник, і який буде максимально ефективний, максимально ефективно гасить звук пострілу. Друге положення – це для роботи зі стандартними патронами. І третій – для роботи з УС-патронами, так званими, дозвуковими. Правда, глушника нема, але ми спробуємо все одно. Взагалі, концептуально, знову ж, підхід такий був, щоб УС-патрон був його основним і базовим патроном. Ну, зручність в тому, що там тяжка куля, короткий ствол. Куля буде навіть на такому короткому стволі розганятися до відповідної швидкості. Чому? Тому що на калаші насправді на стандартній довжині ствола куля розганяється більше, але із-за довгого ствола куля дещо притормажується. І... Ну, тертя, всі ці діла. Тобто на такому короткому стволі вона просто буде використовувати цей патрон, повністю використати свій потенціал. Ну, добре, побачимо. Да. Дякую тобі трохи за інформацію. Зараз переходимо до стрільби. Що ти хотів сказати? Да ладно, згодом. Потім, що згадаєш, скажу. А, да, скажу. Значить, я попереднє відео скидав вже в себе. Питання в чому? Зараз по результатам стрільби стало зрозуміло, що маленького отвору не вистачає, ну, вистачає для перезарядки автоматики. Чекай, маленький отвор ти маєш на увазі в стволі чи? В клапані. В самому клапані, ага. Ну, там три отвори. Да. Ага. Ну, два отвори, один же пустий, немає отвора, один маленький отвір. Ага, чотири положення. Чому я побачив? Тому що на відео було видно, що гільза викидається не інтенсивно, а дещо так вперед. Тобто затвор швидше не вистачає йому інерції, щоб відлетіти дещо назад. Не до кінця. Ну, він все одно, мабуть, вдаряється в будь-якому випадку, так, від обзадник. Може так... Чи все-таки до певного... Тепер... Ну, ми спробуємо зробити, мабуть, трошки таке сповільнене відео і побачимо. Так, да, до речі, було цікаво. Якщо вийде, то ми спробуємо кілька пострілів зробити на кожному з патронів, по як рухається сама затворна рама і... Можливо, ну, до речі, для цього ми якби і відео робимо трохи, щоб для себе зрозуміти, як воно працює, для конструктора, щоб він побачив, можливо, якісь нюанси. Ну, да, зараз із-за того, що я пристрілив газоскидні отвори, ну, це знову ж, у нас певним чином експеримент. Спрацює чи не спрацює? Ми рухаємося в сторону, щоб воно працювало. Добре. Починаємо відстріл тестовий. Щось якийсь ус, зовсім не ус. Так, геть слабенький. Може, треба парочку вставити, щоб подивитися, чи перезарядка. Спробую. Ну що, у нас патрончик ус. Пробуємо, але він такий трошки. А на що я це зробив? Ну, гільза ж не вилетіла, тому що... А гільза не вилетіла. Попередня. Ну добре, зараз дивимося. Thank you.
не вистачило потужності. Здається, не було перезаряд. Так. Да. І нема пункту переводу, там треба більше отвір зробити. Більше? А ну давай оце, включи інше, давай ще один спробуємо. Я бачив, що затвор просто відлетів десь, це настільки тільки. Тобто, треба... А це зараз на самому великому отворі, так? Так, це зараз якраз. А, ну немає сенсу тоді. Отвір збільшував для того, щоб робота нормально була на цих патронах. Угу. Нема сенсу переводити патрони. Зрозумів тебе. Ну добре, давай зараз ми slow motion спробуємо, як воно. Заряджайся, точніше. Втикання. Гільза не вилетіла, а патрон інший вже подався. Давай, давай. Гільза вилетіла. Я не зрозумів, скільки тебе їх там штук було. Усе тут два штуки. Давай, ми ж хотіли подивитися, як воно. Бачиш, не вилітає. Угу. Так, видно, частково вийшло. Патрони ГУС, ще раз спробуємо. Для УСа зрозуміло, що треба отвір збільшувати. Навіть дещо треба збільшувати отвір для стандартних. Швидше все пов'язано все-таки з цими отворами газоскидними на газоблоці. Чекай, чекай, чекай. Бачиш, не довикидає, а наступний вже подає. І знову така ситуація. Що там? Ну, через один. Так само, бачиш, чекай, ні, не на всю витягай. Патрон там досилає. Чекай. Це здвоєна подача зараз буде. Угу. Патрон вже в патроні. Да.
треба дещо збільшити отвір. Погасло. І для цього ще більший треба, навіть для звичайного? Треба для стандартного збільшити отвір, щоб перезарядка краще працювала, тому що, виходить, гільза не довикидається повністю, а наступний патрон вже подається. Угу. Не вистачає потужності, ну, перепускного отвору. Зараз найвеликий відкритий, так? Да? Так, да, це зараз невеликий. Значить, треба збільшити до 2 мм. Зараз там 1,7 стоїть. Ну що ж, трошки спробували постріляти, є деякі проміжні результати. Що ти можеш сказати по даному факту? Да, можу сказати, що треба збільшити перепускний отвір все-таки на газорозподільному блоці, тому що потужності газів, мабуть, швидше тепер із-за того, що я просверлив газоскидний отвір, не вистачає для перезарядки, для нормального функціонування роботи автоматики. Для повного відкату. Да. Гільза дещо не інтенсивно викидається, застріє між затвором і стволом, а наступний патрон вже подається. Ну, що це говорить про те, що не вистачає потужності газів. Проблема вирішиться дуже легко. Можливо, наступного разу все буде нам більш краще працювати. Да? Наступна спроба. Добре, чекаємо тоді тебе наступного разу, спробуємо цей експеримент. Ну і на завершення, друзі, невеличкий для вас сюрприз. Хоч воно і так працює ще не досить, скажімо, добре, але ми спробуємо показати вам таку специфічну картинку, як то кажуть, як мрія председателя, мечта председателя, да? Зараз спробуємо вам показати. Ну а на цьому все. Діліться відео, підписуйтесь на канал, діліться посиланнями на канал. Ну і по можливості, хто може, допомагайте автору, тобто мені, підтримці. Ну і підтримку Ігорю в його майбутніх розробках, як зброяра. Дякую тобі, ну, а вам дякую. Всім щасливо, до зустрічі. Па-па. Все, нормально. Давай. Угу. Ну це ж не тільки карабін, це ще ж і пістолет. Так. Ой, чекай, треба поправити, бо жахкає воно достатньо. А, я вже зарядив. Це недостатньо. Пістолет. Прикольно. Пиздец, конечно. Хочешь спробовать? Да ладно, я бачу. Не, ну, відчуття, звичайно, таке. Да, більше? Ну, давай.
Бачу, патрони патроном. Різниця. Страховіться.